Вітаю вас, шановні друзі. Це трибуна депутата, і сьогодні гість нашої студії народний депутат України Олександр Кодола. Вітаю вас, Олександре Михайловичу. Нещодавно Опора оприлюднила рейтинг депутатів-реформаторів, і ви увійшли у першу десятку. Що ви вкладаєте в поняття реформатор, і в чому реформаційність ця полягає, власне? Наша країна, власне, після Революції Гідності взяла курс на системно реформування всієї країни в кожній галузі. І тому за півтора роки роботи Верховною Радою прийнято вже 139 законопроєктів, вже діючих законів. Власне, експерти, які складали цей рейтинг, рейтинговий аналіз, вони всі їх проаналізували. Кожного народного депутата, хто як голосував за ці важливі законопроекти для нашої країни, ну і хто є ініціаторами, авторами цих законопроєктів. Тому за оцінкою цих експертів я зайняв 8 місце. Власне, я перший раз обраний до Верховної Ради, для цього я і прийшов, щоб щось змінити. Змінити те, що в наших силах, те, що ми можемо. Тому для мене приємна оцінка моєї роботи і будемо продовжувати працювати в такому ж темпі. А скільки ваших законодавчих ініціатив було запропоновано? На сьогоднішній день мною зареєстровано 34 законопроекти. Вони стосуються доволі різноманітних аспектів нашого життя. Я би назвав, виокремив декілька самих важливих. Зокрема, цього року мною були зареєстровані і Верховна Рада ухвалила два законопроекти, що стосуються підтримки профтехосвіти. Ми знаємо, що цього року державним бюджетом не передбачено, їх фінансування передано на місцеві бюджети, але на місцеві бюджети, на жаль, поки не готові їх в повному обсязі взяти. Тому мною у співавторстві з Лілією Гриневич, на той час головою комітету з питань науки і освіти, сьогодні вона вже міністр освіти, були зареєстровані ці законопроекти, де ми пропонували, щоб часткове фінансування на рівні 30-40% здійснювалося з державного бюджету. Верховна Рада їх ухвалила, 306-307 голосів відповідно вони набрали, але, на жаль, президент наклав вето, тому ми очікуємо найближчий час, найближчі тижні, що ці законопроекти будуть винесені в парламент для того, щоб ми подавали вето президента і все-таки підтримали підготовку таких професійних кадрів для нашої економіки. Другий важливий законопроект, чи це вже третій, що стосується мешканців гуртожитків, так само, на мою думку, це такий от саме реформаторський законопроект, революційний, тому що в попередні скликання взагалі не можна було уявити, щоб такі законопроекти взагалі були винесені в парламент, а ще були би проголосовані як закони. Тому що раніше в Верховній Раді сиділи десятки фактичних власників цих гуртожитків, в яких живуть десятки тисяч наших сімей, наших співвітчизників. Тому місяць тому, 4 лютого, Верховна Рада, вже більше, здається, декілька місяців тому Верховна Рада ухвалила цей законопроект. І він надасть змогу законним власникам гуртожитків, мається на увазі кімнат в гуртожитках, які проживають 10, 20, подекуди і 30 років, вже понароджували дітей, там вже дорослі діти, надасть можливість приватизувати їх законне житло. Але, на жаль, і на цей законопроект наклав вето президент. Мовляв, він не відповідає Конституції, тому поки що у нас немає аргументації чіткої від адміністрації президента, очікуємо її на цьому, на наступному тижні, ну і будемо вже тоді приймати рішення, або будемо давати вето президента, щоб він все-таки набрав законної сили цей закон, або вже будемо шукати якийсь компроміс разом з адміністрацією президента. Але варто зазначити, що закон про профтехосвіту стосується близько 300 тисяч учнів, профтехосвіти системи і 50 тисяч вчителів і майстрів, які працюють. А закон, що стосується гуртожитків, стосується 500 тисяч, отоїть цифру, 500 тисяч наших співвітчизників. В нашій області, на Чернігівщині, 64 гуртожитки і загальна чисельність мешканців більше 6,5 тисяч. Тому це дійсно такі соціальні законопроекти. Ну і один ще, я декілька слів скажу, один з останніх, це 33-й у мене по порядку законопроект, стосується відміни оподаткування в'їзного мита для автомобілів закордонного виробництва, які були вже у використанні.
Цим законопроектом я з колегами ми хочемо зробити іномарки закордонного виробництва більш доступними. Для прикладу, в Європі, у Польщі, в Латвії Мерседес 99-го року коштує $1500. У нас за ці кошти можна купити там хіба що айфон, да, або якусь, да, або розбиту Таврію. Тому ми пропонуємо тимчасово на рік, на два відмінити це в'їзне мито, і воно здешевить автомобілі десь у 2-3 рази. Звичайно, цей законопроект стосується іноземного виробництва автомобілів, крім Російської Федерації. Для них ми залишаємо найвищі податки і найвищі митні оформлення. Тому цей законопроект отримав уже такі схвальні відгуки і від співвітчизників, і від експертів. Я думаю, що було б дуже добре, щоб він був ухвалений в Верховній Раді. Знову ж таки, президент може накласти вето, мотивуючи тим, що зменшиться надходження в державний бюджет від митних оформлень. Але тому ми пропонуємо, щоб це було не постійно, а на рік, на два. Щоб ті люди, які збирають довгий час на автомобілі або збираються купити, щоб вони могли за цей рік-два такий транспорт більш доступний придбати для нашої країни. Ну і, власне, ми ж йдемо в Європу. Чому в Європі з рівнем заробітних плат в десятки разів більше автотранспорт дешевший? Так. І ще один момент. Ви вже два рази звертали увагу і уряду, і президента на таку проблему, яка турбує велику кількість людей. Це проста річ, але відсутність гарячої води. Чи зміниться ситуація на краще, бо система занадто ускладнена, як на мене, по вся система гарячого водопостачання в країні? На жаль, так. Надзвичайно актуальне питання. На сьогодні, щоб ви розуміли, по всій області відсутня гаряча вода. В Чернігові вона присутня в 60% квартир, 40% наших чернігівців, ті, які користувалися послугами облтеплокомуненерго, вони не мають сьогодні гарячого водопостачання. Всі інші населені пункти області, Ніжин, Прилуки, маленькі районні центри взагалі без гарячої води. Це сталося після відключення вже опалення, після завершення опалювального періоду, власне, зникла і гаряча вода. І тому я ще місяць тому звертався під час години запитань до уряду, до прем'єр-міністра Гройсмана з тим, щоб заакцентувати увагу на цьому питанні. Після цього він дав доручення НАК «Нафтогазу», місцевій владі, забезпечити гаряче водопостачання. Власне, гаряча вода в Чернігові з'явилася рівно на тиждень і через тиждень знову пропала. В Ніжині, Прилуках, районних центрах вона взагалі навіть і не була поновлена. Тому я от минулої п'ятниці ще раз звертався з трибуни парламенту до Кабінету міністрів з тим, щоб разом з місцевою владою це питання відпрацювати. Ну, пересічні чернігівці, пересічні жителі нашої області не мають страждати, правильно, через проблеми або неузгодження центральної місцевої влади, тому що Гройсман киває на місцеву владу, це ваше завдання. Місцева влада каже, ми без уряду нічого не можемо, а страждають пересічні мешканці області. Тому, до речі, днями, я знаю, очікується візит прем'єр-міністра в нашу область. Я думаю, що спільними зусиллями це питання маємо допрацювати. Гройсман сказав, ось остання у мене була розмова, що протягом 2 тижнів постановою Кабінету міністрів вони це питання врегулюють. Будемо очікувати конкретних результатів. Олександр Михайлович, ви багато працюєте в окрузі. Які ось, крім гарячої води, нагальні проблеми, на вашу думку, зараз потребують вирішення, в тому числі на законодавчому рівні? І про роботу в окрузі, будь ласка, трошки. Ну, проблем, звичайно, дуже багато. Я обирався мажоритарним народним депутатом, тобто за мене голосувало конкретно за моє прізвище люди, тому в мене є пряма відповідальність. Я постійно підтримую зв'язок з виборцями, це і прийоми громадян. Зокрема, цей тиждень у нас по роботі в окрузі. Я ось буду проводити прийом громадян в Ніжині, в Носівці днями, брати участь в місцевих сесіях.
Одним із пріоритетів я ставлю це залучення коштів у свій округ, лобіювання перед державним бюджетом, перед урядом. Зокрема, минулого року близько 20 мільйонів гривень мені вдалося залучити в округ. За ці кошти були реконструйовані ряд лікарень, шкіл, дитячих садочків, вулиці нашого міста, зокрема. 8 мільйонів гривень були виділені на Ніжинський пологовий будинок. І цього року я так само продовжую лобіювати. Близько 20 мільйонів гривень повинні надійти в найближчий тиждень-два, зокрема, на соціальні об'єкти. Це ось переді мною роздруківка, 5 мільйонів на добудову 5-ї школи в місті Носівці, 3 мільйони на завершення реконструкції пологового будинку в місті Ніжині. Це вже буде такий сучасний пологовий будинок, як в Чернігові. 1 620 000 на реконструкцію Григора Іванівської школи в Ніжинському районі, понад 1 000 000 гривень на капітальний ремонт і заміну вікон Васинівської школи і так далі. Тобто цілий перелік об'єктів. Так само ще близько 20 мільйонів я планую залучити з Фонду соціально-економічного розвитку. Це той фонд, на який вже мають вплив напряму і народні депутати, вносять свої пропозиції. І от я поставив завдання. В Ніжині у нас немає жодного басейну. Один був ще за радянських часів на базі 16-ї гімназії. Тому я дав зобов'язання своїм виборцям, що ми відновимо роботу цього басейну. І також кошти Фонду соціально-економічного розвитку підуть на реконструкцію басейну. Так само в кожному районі це і Срібний, і Варва, і Іїчина, і Носівка будуть пропорційно розподілені на соціальні об'єкти – школи, дитячі садочки, лікарні. І цього року я запроваджую програму дитячих майданчиків сучасного європейського зразка, як от у нас в Чернігові встановлені. Планую встановити 30 дитячих майданчиків, знову ж таки, з цього фонду в населених пунктах округу. 4 буде з них спортивного зразка, тренажери, і 26 – це безпосередньо дитячі ігрові вже майданчики. І ще одна проблема, яка потребує нагального вирішення в області – це, безумовно, дороги. Щось робиться в плані залучення коштів на ремонт, реконструкцію доріг і так далі? Ну, дійсно, дороги у нас – це одна з найбільших проблем і для всієї країни, і для нашої Чернігівщини, зокрема. І дуже добре, що цього року держава звернула увагу на ремонт доріг. Зокрема, я ще минулого року звертався до прем'єр-міністра Яценюка, до уряду Яценюка з тим, щоб звернути увагу на якість доріг саме Чернігівщини. І приємно, що уряд Яценюка заклав в державному бюджеті 175 мільйонів гривень на ремонт доріг Чернігівщини. Зокрема, за ці кошти буде відремонтована частково і дорога Чернігів-Київ, Нові Яриловичі. І близько 100 мільйонів гривень буде виділено на ремонт доріг в моєму виборчому окрузі. От влітку розпочнуться роботи, відремонтують 36 кілометрів дороги Талаваївка, Ічня, Тростянець, Сокиринці. Тростянець, ви ж розумієте, це туристичний напрямок, і дуже важливо, щоб там була якісна дорога. На це буде виділено 98 мільйонів гривень. І також дорога Чернігів-Ніжин-Прилуки-Пір'ятин з під'їздом до міста Ніжина виділяється 6 мільйонів 620 тисяч. Влітку ці роботи розпочнуться з червня, тому будемо контролювати хід їх виконання, і щоб саме головне, вони були якісно зроблені, щоб це було на роки, а не так, як у нас, ви знаєте, що через рік знову там ями і вибоїни. Зрозуміло. Від економіки до великої політики, власне. В області триває процес декомунізації. Одним з аспектів цього процесу є перейменування населених пунктів. Що в цьому плані робиться взагалі в країні? Як взагалі процес, на вашу думку, йде? В нашій країні ще з минулого року розпочався дійсно такий, я би назвав, повномасштабний процес декомунізації. Верховна Рада ухвалила для цього 4 вже закони. От, зокрема, і минулого тижня були ухвалені ряд постанов і законопроєктів, як про перейменування великих міст, Дніпро, для прикладу, так і для, що стосується перейменування маленьких населених пунктів і по нашій Чернігівщині. На мою думку, це треба було зробити, звичайно, на зарі становлення нашої держави. Але сьогодні, якщо діючому складу Верховної Ради, діючим політикам випала доля це робити, то, звичайно, ми готові до цього і це виконувати. Я особисто голосував за всі ці законопроекти, за всі постанови. На мою думку, це встановлення
такої історичної справедливості перед і данина от тим людям, фактично мільйонам українців, які і гинули через геноцид Російської імперії. І тому ми не можемо залишити жодної назви і жодної символіки от того ще комуністичного режиму. І в цьому плані, я гадаю, варто брати приклад з наших сусідів, наприклад, з країн Балтії. Відомо, що ви велику увагу приділяєте саме розвитку міжнародних зв'язків з цими країнами. Які перспективи подальші і подальші найближчі плани? Я очолюю безпосередньо групу міжпарламентських зв'язків Верховної Ради України з Латвійською Республікою. І ось уже третій рік ми плідно працюємо, зокрема в лютому цього року ми відкрили почесне консульство вже в Чернігові для налагодження більше таких тісних культурних, економічних зв'язків. У нас на цей рік, як і минулого року, планується відпочинок дітей-учасників АТО в Латвійській Республіці. Це та безпосередня допомога, яку надають наші брати латвійські. Це лікування і реабілітація наших військових учасників АТО, і більше 22 уже учасників АТО було проліковано в клініках Латвійської Республіки. Це економічні стосунки, у нас вже встановлені зв'язки між сільгоспвиробниками, зокрема, одне з підприємств Чернігівщини «Інтератлетика», яка виробляє спортивні тренажери, дитячі ігрові майданчики, вже розпочало поставку своєї продукції до Латвійської Республіки. І Латвія взагалі визначила, що кожне латвійське місто, кожен населений пункт має мати дитячий ігровий майданчик нашого українського виробника. Тому ця співпраця дає вже такі конкретні результати. І, звичайно, ми будемо поглиблювати. Латвія – це, я вважаю, провідник наших українських інтересів взагалі в Європейському Союзі. Дякую вам, Олександр Михайлович, за розмову. Нагадаю нашим глядачам, це була трибуна депутата. І у нас в гостях був народний депутат України Олександр Кодола. Хай вам щастить.